Шановні колеги, будь ласка, сьогодні ми хочемо почути промову поважного президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую, шановна пані спікер парламенту, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове депутати, народи Албанії. Вчора мусульмани усього світу відзначили Ідаль-Фітр, що знаменує завершення Рамадану, священного для ісламу місяця посту. Я вітаю вас з цим святом. Бажаю вам того, що бажають одне одному всі українці і всі українки миру. Протягом цього місяця мусульмани України і все наше суспільство не бачили жодного спокійного і мирного дня. Так, ми живемо після 24 лютого. Саме так. Росія перетворила всі наші дні на смертельну небезпеку. Вчора внаслідок ракетного удару по нашій Одесі, нашому південному місту, загинула дитина, хлопчик 14 років. Поранення отримала і дівчина 17 років. Кожного дня у нас така реальність. Кожного дня українці втрачають дітей від російських ударів. Вже більш ніж 600 дітей стали жертвами цього вторгнення Росії. 220 дітей були вбиті, 406 отримали поранення. І сьогодні церемонія прощання журналісткою Вірою Гирич, яка була вбита російською ракетою у себе вдома в столиці нашої держави, в Києві. Ракета влучила прямо в її будинок, звичайний багатоповерховий будинок неподалік центра столиці. Російська армія б'є по наших містах і селах з артилерії, з авіації, не жаліє ракет. У нашому найбільшому місті на сході країни, в місті Харків, зруйнована п'ята частина усіх будинків. Це більше 2500 будинків. Вони спалені, вони розбиті російськими снарядами або пошкоджені обстрілами. Колись одне з найбільш розвинутих міст на березі Азовського моря, місто Маріуполь, зруйнований вщент. Там немає жодної вцілілої будівлі. Жодної, уявіть собі. Це півмільйонне місто російська армія тримала у жорстокій облозі з початку березня, не допускаючи туди воду, їжу, ліки, нічого і нікого, і не припиняючи його бомбардувати. Це буквально випалене місто. Але можна взяти будь-яке українське місто або село, куди зайшли окупанти, і звідти будуть дуже схожі повідомлення про руйнування і про вбивство, про знущання, про примусове вивезення людей в Росії, про тотальне розкрадання усього, що є на нашій території. Люди старшого віку, які пережили дві окупації під час ще Другої світової війни і окупацію нацистів, і зараз окупацію російською армією, говорять про те, що 80 років тому вони не бачили такої жорстокості. От зараз бачили, як російські військові стріляють дітям в обличчя. Зараз бачили, як звичайних людей, селян, звичайних селян, яких взяли у полон, днями і ночами змушували лежати просто на землі за мінусових температур. Виявляється, у російських військових є спеціальний метод боротьби у холодну пору року проти втечі полонених. Вони змушують набрати воду у взуття, надіти його і ось так лежати на землі, на холоді. Люди переставали відчувати ноги, у них відмерзали пальці. Але окупанти не дозволяли їм навіть підвестися, а не те, що зігрітись. В районах, звільнених від російської армії, ми постійно знаходимо поховання закатованих людей. У них зв'язані руки, сліди пострілів, постріли по руках, по ногах, зламані ребра. Багатьох вбили пострілом у потилицю. Часто окупанти навіть не дозволяли закопати тіла убитих ними людей. Тіла знаходять в лісах,
у посадках, у підвалах, в колодязях. Відступаючи з нашої землі, російська армія залишила убитих також і просто на вулицях. Росії пропонувалося припинити вогонь хоча б на православну Пасху. Не було відповіді. Пропонувалося і на Песах. Не було відповіді. Священність місяця Рамадан Росія також проігнорувала. Тільки вдумайтесь, 86 релігійних об'єктів зруйновано або пошкоджено обстрілами. І все це – церкви, мечеті, молитовні будинки. Російська армія не намагається вберегти від своїх обстрілів навіть об'єкти російської ж церкви. Це повне забуття моралі, повна відмова від загальнолюдських цінностей, повне невизнання життя як безумовної цінності. І вони не хочуть зупинятися, напавши на Україну. Вони хочуть піти далі, намагаючись відродити тиранію найгіршого рівня, яку тільки бачили у 20 столітті. Росія стала найбільшою загрозою усьому вільному світу. І я вдячний кожному народу, який разом з нами бореться проти цієї тиранії. Бо тільки якщо зупинимо Росію зараз і в Україні, зможемо врятувати Європу від настання нової ери, ери несвободи. Зможемо врятувати від того, що довелось пережити, зокрема, і вашому народу. Пані та панове, народи Албанії, я вдячний вам за те, що ви не вагалися, кого підтримати у цій боротьбі. Ви однозначно стали на бік свободи і правди. Я дякую вам за конкретні кроки для України, за оборонну допомогу, за підтримку санкцій проти Росії, за те, що піклуєтесь про наших людей і приймаєте у себе наших дітей, зокрема в Дуресі. Таке ваше ставлення до українців, таке ваше ставлення до українок, до наших дітей у важкий час нагадує мені про святу мати Терези, албанку, життя якої стало символом гуманізму для всіх у світі. Вона вчила людей, що завдяки щоденним добром, зусиллям можна перемогти зло і наблизитись до тієї святості, яку люди пам'ятатимуть з покоління у покоління. І я вірю, що працюючи разом з усіма європейцями, саме так, щоденними, добрими зусиллями ми зможемо не тільки зупинити цю війну, розв'язану Росію, але й зможемо захистити Європу в майбутньому від повторення такої загрози. Зараз, коли в Європейському Союзі обговорюється шостий санкційний пакет проти агресії Росії, ми маємо наполягати всі разом, щоб його частиною стало нафтове ембарго і реальне блокування будь-яких схем, які Росія використовує, щоб обманути вільний світ та ігнорувати санкції. Російські банки мають бути повністю відключені від світової фінансової системи. Як би це складно не було, потрібно свідомо обмежувати торгівлю з Російською Федерацією. Бо якщо не сьогодні, то завтра Росія свідомо використає торгівельні зв'язки, щоб вдарити і по вашому ринку, коли хоче від вас якихось політичних поступок. Потрібно вчасно позбавити її цього інструменту. Я прошу вас закрити порти для російських суден і обмежити приїзд російських туристів, бо вони ніколи не можете знати, хто приїхав до вас. Може, вбивці, які були у Бучі, а може, кати Маріуполя, а може, хтось із тих, хто працює на підрив вже і вашої держави. Я вдячний Албанії за взаємодію на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Особливо зараз, коли ваша держава працює в якості непостійного члена Ради безпеки ООН. Треба зробити принципову річ і припинити використання коштів ООН для спонсорування Росії. Якщо вона порушує статут ООН, загрожує продовольчій безпеці світу і знищує мир в Європі, вона не має права отримувати від ООН жодного цента. За час з 2014 року, коли Росія захопила наш півострів Крим і розпочала війну на Донбасі, ООН закупила у неї товарів і послуг як мінімум на 2,5 мільярди доларів. І це просто несправедливо, неправильно.
Це десятиліття тому, ще десятиліття тому Україна і Албанія обрали шлях демократії і європейської інтеграції. Ми не зійшли з цього шляху. Ми разом вкладаємось у розвиток свободи і об'єднаної Європи. І я вірю, що коли прийде час ухвалювати рішення про вступ України до Європейського Союзу, ваш голос вже зможе прозвучати на нашу підтримку. Я впевнений, саме зараз всі у світі проявляють свій справжній характер. Хтось великий за розмірами, але дуже маленький, коли треба бути сміливим. А хтось невеликий на мапі, але має одну з найбільших сердечностей. Дякую Албанії, дякую за підтримку, дякую за цю сердечність. Слава Україні!